μέσα φλύση οι μπούδες μας μάσα σρακέ τη σύντσι οι μπούδες μου γίστε όλκο σαλένε οι μπούδες πάρετε τάς μας μας πάρετε μόνοι αλλά ούτου Молодчинка. Так, друзі, вітаємо. Ми сьогодні вибралися в ліс. Ось так, така погода, нарешті весняна, сонечко. Денисик наш спить. Тато пішов нам придбати, якщо тут є якесь смачне гаряченьке лате. Любчик, а ми з Любчиком пішли в ліс, так? Пішли? Пішли, тато нас доженить. Сьогодні така класна весна буяє, так? Так. Ось так, дивіться, у нас дуже класний є сосновий ліс, бачите, які сосни. Що? Вовк. Вовк? Та ні, це, мабуть, собаки просто гавкають. Так. Такі тут гарні місця, такі будиночки, тут можна теж святкувати. Тут ми вийми бачили. Колись, так? Так. Гриби. Зараз можемо пошукати. Так, спільник, зараз можемо пошукати гриби. Якщо ми знайдемо, буде круто. Ось тут така травичка, ну це ще не зовсім ліс, ще ми дуже близько біля дороги, бачите? Там була зупинка, там у нас Дніпро, а тут у нас такий гарний сосновий ліс. Так, ми смажимо сосиски, тато з ножем. Любчик, він смаже свою сосиску, у нас такий вогонь. Ось така сосиска, а у наші сосиски. Смакота. Ой, яка сосиска, правда? Порефана. А у Любчика сосиска. Ну, вже там посмажилась. Він вже навіть пробував. Ще ми смажили сало, хлібчик. Ой, наш стіл. Тата. Ось наше сало. Вибрались ми сьогодні на такий класний пікнік. Сало ми вже поїли, трохи хліб. Там у нас ще є салатики, вареники, зелень. Все, зараз будемо їсти вже. А ось наш Денис. Денис, це своя їжа. Так, Кицюль? Тобі подобається? Клас? Кажи привіт! Такі у нас цікаві. Зараз будемо м'ячик гратися. Літачка запускати. Він Любомир в окулярах захисних. Такий крутий. Так, ми вже пообідали. З'їли свої сосиски, а тепер активні ігри. О, а якби вогонь. Опа, зараз ми тобі закинемо лави. Жу! Ось Денис слідкує за тим, що відбувається. Жує свою сушку. Класно, Денисик? Так, вогонь. Догорає. Тато наш футболіст, давай покажи. Дивись, куди я. Дивись, куди я кину. Ого. Куди? Дивись, куди я кину. Тато, обережно. Ось туди, далеко. Ого. Іди біжи, я тобі покажу, де вона ж далеко. Давай, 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 давай. Є. Я бежу. Круто, молодець. Це не чуя не було. Клас. Трошки ми переїхали, трошки далі, бо дув. Дим. Так, ми вже доїли наші. Вон залишки залишились трошки. Нашого хліба, картопелька, сосиски. Тепер нас чекає солодощі і термосі, чайочок. Ми брали з дому, зараз будемо розпаковувати. Наш літачок. О, давайте літачка я вам кину. Тільки, щоб... Ви ж у вас так багато, Любчик, лови. А так, я буду летіти так. Дивись, а то я буду... Шуф! Давай, високо, тільки не... Ой, клас! Денис, тобі цікаво? Ти, наша... Тато! Ледве-ледве не потрапив, вау! Ладно, не маму, коли мені з вами говорити, пішла я гратися. Поїли вже, випили чаю, а тепер Денис вирішив гратися з м'ячиком. Денисик, треба ніжками. Ніжками треба гратися. А, ти далі поповз. Куди ти? Ого, десь тебе не видно.
Денисе, како, рукавички твої чому знялись? Тата, він би до тебе лізе. Шу! Бу. Так, тато, дивись, щоб Денисик не заліз нікуди. Денисик, вже рік ходити не хоче, а повзати. Літачок. Мамулька, дивись на нас. Я тут. Давай, запускай. Ого. Круто. Фрізбі запускаємо. На, Любчик, лови. Дивись, дивись. О, жабка вже ходить наша. Не ходить вона, це на літачок ходить. На літачок. Отак, молодчинка. Щасливий? Ага. Раденький? Раденький. Перші кроки Денисика. Не самостійні, правда, але все одно. Не знаю, як будуть перші кроки ходити. Падає? Не стоїть. Давай, Любчик. Дай стоїть. Давай. Опа, стоїть сам, дивіться. О, зараз бухнеться. Ні, стоїть. На чинки, де? Скажи, краще я собі поповзу спокійно, без всяких цих ексцесів. Екстремальний, так? Давай! Іди до мене, іди до тата, до літачка, йдеш? Де літачок? О, я зловила, бачу! Що ти на мене? От так ми граємось. От так проводимо вихідний, дуже щасливі з того. Є можливість вибратися в ліс, відпочити від комп'ютера, від робіт наших. Взагалі сьогодні від міста, від людей точно. Сьогодні взагалі відключили. Ми всі, як відключили? Взагалі не заходимо в комп'ютер, в інтернет і так далі. Просто відпочиваємо. А то ви зараз в інтернеті. Коли одлуйна, коли ж докла мама. Так. Я, до речі, зараз озвучу таку ідею круту. Я впевнений, що скоро буде. Будуть такі типу кафе, повністю без Wi-Fi, без інтернету, без будь-яких радіохвиль. Ну реально такі типу екологічно чисті зони. Ага. Це крута тема, я тобі чесно кажу. Я оце зараз озвучу, вже реально десь на іншому кінці світу вже хтось це реалізовує. Ми не будемо це показувати. Не будемо, це відео ми вирішимо точно. О, давай його прямо тут уже робити. Тут екологічно, я перед... Та ні, зараз включимо Wi-Fi, тут буде багато Wi-Fi. А ти що, тобі не весело? Ти щось хоче їсти, як завжди. Вічно голодна дитина, спокійно щось їсть. Чи це всі діти такі? Бух, о, мама принесла дитині, підстелила, мені подобається. А ти що, смокчеш соску, мамулька? Задала дитинство. Увімкнути Wi-Fi, бачите? Увімкнули, доступні мережі, немає. О. Немає мережі. Це тільки немає Wi-Fi, а всі решта, там мобільний зв'язок є. Є, поділа в басіки. І так далі. Тобто треба повністю. Тобто якісь будуть стояти. Будуть стояти якісь датчики. По-любому якісь датчики які глушать. Будуть стояти і будуть глушити повністю всі радіозв'язки, звук, весь радіозвук. І ти будеш як наче в бункері, якому немає ні зв'язку, нічого. А зато це буде вважатися такий типу екологічно чистий куточок, де тебе ніякі радіохвилі не пронизують, і ти просто відпочиваєш організм до цих радіохвиль. Ми тут таке знайшли. В лісі. Зараз покажемо, що таке знайшли страшне. Дивіться. О. Це дохла мишка. Зараз підстрибне його живе. Що? Так, ось таке у нас завершення вечора. Ми зайшли каву попити. Ой! А мамі, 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 мамі,
Наш тато тут замовляє каву. Пішли пити. Будемо тут сидіти, там дорога, видно людей, видно мене, квіти, класно. Так, таке дзеркало. Дениси дуже жарко, Любомир, дуже добре. Слюбчику дали. Це такий цукор. Покажи. Цукор. Спеціальний дитячий цукор. Це жувачка, Любчик. А, я забувся. Ну що, забираємо? О, це ти собі так взяв? Так, це моє. Я взяла собі про всяк випадок. То кашка. Ось так зможу залазити. Ось так моя кава. Запашна така кава. Так, сідаємо. Ось так ми сидимо. Прикольно, тата, дивись. Любчик. Ось тут так ми сидимо, наша кава. Любчику будемо сіп. Мені какао дадуть. Ні, какао нам будемо сіп. Сіп його, до речі. На дворі. Мятна. Та топить. Перець. Ку-ку! Давай ще. Ку-ку! Соломка? Так. Чекай. Я не знаю, тато забрав соломку. Сиди, зараз я вийду. Так ми виходимо. Соломка питаємо. Тема? Тема? Так. Лишила Любомира. Так, це такий Григорій. Ти бачиш написано Григорій? Дарт такий якийсь Дарт Вейдер. Григорій, бачиш? Так, ми тут гуляємо. Любомир ніяк не може вийти, не хоче виходити. Так, візьми з собою каву, все. О, таке взуття Григорія. Не знайми цього Григорія. Все, пішли додому, он вже. Вже бачиш такий вечір на дворі, нагулялися цілий день. Все. Ой, піду зніму ще, дивіться, які квіти тут класні, справжні. Зараз ми знімемо квіти, тримайте. Так, тут тобі є шмало. Є, не кричи, зараз тобі дам. Зараз тобі дам. О, ось вона. Вирізеш. На. Бери дві штуки. Це тату дав. Це я тобі даю. Так, а ці квіти справжні. Зараз я якось до них підійду. Дивіться, справжні вже розцвіла. Абрикос розцвіла. Супер. Ось такі квіточки. Клас. Дуже класно. Це лілія. Дуже гарні букети такі. Це тату. Так, бачите, які абрикоси? Вже весна? Весна. Супер. Клас. Ну що, Кетюль, пішли. Пішли? Махай, папа. Ось день закінчився. До зустрічі ще. Обов'язково. Ще з вами зустрінемося. Па-па!